Всім привіт! Це друга серія нашого відеожурналу. В минулій серії ми показали вам, як ми проводимо змагання і їздимо по інших містах. В цій серії ми покажемо наші трудові будні і як ми слідкуємо за нашим байкпарком. Поїхали! Як і говорили в минулому відео, сьогодні ми плануємо продовжити будівництво наших трейлів, а саме ми будемо підрівнювати наш трансфер і почнемо будівництво нової фігури. Сьогодні в нашому байк-парку случилось чудо. Копають ті, хто ніколи не копав. Ось вони. Нове ток-шоу копають всі. А ще у мене для вас є чудова новина. Минулого тижня відбулося засідання спортивної ради міста Хорул, на якому були попередньо виділені кошти на організацію нашою командою різних контестів. Тому контест у Хорулі по дьоржампінгу 2020 року буде. В минулому відео ми вже говорили, що ми проводили змагання не тільки з дьоржампінгу, а й з даунхілу. Сьогодні ми знаходимося на нашому трейлі для міні-ДХ. Його протяжність близько 450 метрів, перепад висоти 35 метрів. Да, по сучасним міркам цього маловато, але просто наш рельєф більше не дозволяє продовжити трасу. Саме на цьому трейлі проходили змагання з міні-даунхілу Кубок Полтавської області, другий етап. Сьогодні ми вирішили привести цю трасу в порядок, відкидати листя, підсипати трампліни та трохи покатати. І ви зможете побачити це саме в цьому відео. Ось так сьогодні попрацювали разом з друзями, відновили трасу, прикатали, все чудово, листя немає, трампліни цілі, можна приїжджати і катати в будь-який час. До зими готуй.
Дякуємо всім, хто сьогодні допоміг нам покопати трейли. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйся на наш канал, став лайк, залишай комент, що би хотіли бачити в наступній серії. Всім пока! I want it all before I'm gone.